Заправка, ремонтні майстерні, пустирі та новобудови – це вулиця Трудова у Хмельницькому. Місцевий житель Олександр Зорян каже, тротуар тут вузький та завжди у багнюці, а подекуди пішохідна доріжка взагалі несподівано обривається. Особливо потерпають у таких випадках батьки немовлят з візочками. Є місця, де йде тротуар, потім він обірвався і його немає. Там просто багно, але є тротуар якби на іншому боці. Тому якщо ти хочеш іти по тротуару, то мусиш перейти вулицю. Все би дуже добре було, але в тих місцях немає переходів. І тому люди вимушені просто перебігати. У Бабіч купа будівельного сміття. Тут зводять торговельно-розважальний центр. Разом з тим, саме біля новобудови найкраще на трудові покриття – бруківка. Проте рівна та широка пішохідна зона швидко обривається. Тут в нас, бачите, виложена плиточка. Далі туди ще не зробили, ще викладується плиточка. Гарно, людям вона широка і людям гарно ходити. Власне, Трудова – не єдина вулиця у Хмельницькому з проблемними тротуарами. Наприклад, на вулиці Водопровідній є такі ділянки, де тротуару взагалі нема. Ось у цьому місці тротуар несподівано закінчується, бо ділянку захопили мешканці приватних будинків. А далі замість пішохідної доріжки – газон з деревами. І це лише один з прикладів, визнають комунальники, бо чимало доріг у Хмельницькому будувалися десятки років тому і не розраховані для сучасних потреб та розвиненої інфраструктури. Нові тротуари облаштовуються здебільшого там, де передбачений капітальний ремонт доріг. На це з Хмельницької міської казни цьогоріч витратили близько 100 мільйонів гривень. Якби робота виконувалася в тому темпі, якому виконувалися минулого і цього року, на протязі 20-25 років, то, мабуть, і теми для спілкування сьогоднішньої, що десь немає тротуарів, би не було. А ще комунальники додають, на наступний рік капітальний ремонт, наприклад, вулиці Трудової у Хмельницькому не передбачений, а нинішні бюджетні реалії не дозволяють планувати далі, як не 2018-й. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.